Вітаю вас в прямому ефірі ток-шоу «Акценти» 6022-01, телефон нашої студії 0532, код міста Полтави. Традиційно маємо півгодини для сьогоднішньої розмови. Про болонську систему в Україні говорять не більш ніж 10 років. Ми повільно йшли до застосування на практиці європейських стандартів. Нарешті сказали, що все Україна перейняла, начебто усі європейські стандарти вищої освіти. Які вони? Чи потрібні, власне, вони Україні? Як вони себе показують в наших теренах? Як на них реагують студентство і викладачі? І головне, що на практиці це дасть, уже так би мовити, на виході з інституту отримання диплому. На мої сьогоднішні і, думаю, ваші запитання відповідатимуть наші гості. Ректор Полтавського національного педагогічного університету Микола Степаненко і Сергій Гаркуша, проректор із наукової роботи Полтавського університету економіки і торгівлі. Вітаю, панове, вас у студії. Ну, ректору перше слово, хоча б тому, що, власне, він зініціював нашу сьогодні нашу зустріч, каже, що це дуже нагально. Що змінюється, що з'являється, і, власне, воно нам треба. Воно нам треба і дуже треба, бо ми ще перебуваємо під такою залізною завісою, ми ніяк в Європу не війдемо. Ми задекларували наш вхід і робимо нібито багато, але на півдорозі зупинилися. Але єдине тут має простежуватися дві тенденції. Це рівняння на Європу, переймання їхнього досвіду, їхньої традиції, але водночас зберігати національний компонент. І українська освіта повинна мати самобутнє обличчя. Вона була досить престижною і результативною в усі часи. Тому втратити відразу все і перейняти чийсь досвід, цього просто повторити неможливо. І неможливо, мені здається. Звичайно. Але якщо говорити про саму систему, то вона стосується і студентства, і підготовки кадрів найвищої якості, це за колишньою системою кандидатів науки докторів, тепер докторів філософії і докторів науки. Ми сьогодні будемо спілкуватися саме вже про найвищу освіту, яка є, це доктор філософії і доктор наук. І тут хотілося б ще от зауважити, у нас була досить, ще раз наголошу, престижна система підготовки кандидатів наук і докторів наук. А ми складали іспити з фаху, складали з іноземної мови, з філософії складали, готували дослідження. Були лабораторії, була традиція, була українська школа. Багато було. На шляхах незалежності ми багато чого втратили, дуже багато втратили в науці, особливо технічні науки, природничо-математичні науки, гуманітарна сфера розвивається, але тут багато-багато і є і об'єктивні, і суб'єктивні чинники. І Україна сьогодні намагається от вийти з цього зачарованого кола, наблизитися до Європи, запропонувати свій науковий, свою українську наукову школу, взявши за приклад той стандарт, який вже високо посинований. Давайте ж скажемо врешті-решт, що з'являється нового. Ну, розпочнемо з того, що назва з'явилася – доктор філософії. І всіх складається враження, що це готуватимуть докторів філософії, так, які будуть викладати філософію, нести філософію. Направду, це не так. Це абсолютний відповідник функційний до колишнього терміна кандидат наук. От. І доктор наук. У Європі немає доктора наук, є доктор філософії. Ми поки що зберігаємо цю двоступеневу градацію. Таку, звичайно. Так? І, мабуть, це, як на мене, це дуже правильно, бо нам треба ще пережити оцей момент. І, можливо, в перспективі ми десь і відмовимося, коли наша наука матиме легкий вхід. Це чиюсь систему інноваційну, ну, сприймуть всі, вона відразу війде в практику. Чиюсь монографію прочитають всі, вона викличе захоплення, і не треба вдруге дисертацію писати, щоб пропонувати свою концепцію, свій погляд. Але, очевидно, це десь буде у віддаленому майбутньому. А сьогодні от ми маємо таку модель, і в нас тепер навчання йде. Це не просто здобування, підготовка дисертації, як було раніше, а готує майбутній науковець себе до справжньої наукової роботи. Він повинен представити свою проблематику, він повинен війти через знання іноземної мови своєю проблематикою, задекларувати її, запропонувати. От. Ну і зрозуміло, загальнонаукові навички, вони легко не даються, їх треба, цього треба навчати. От тому 4 роки навчання, замість колишніх 3 років, сьогодні 4 роки, щоправда, в докторантурі замість 3 років 2 роки.
ну, тут складніше, от, але і тут все, панове, теоретично ми модель виструктурували. Я зрозуміла. Для мене є питання в іншому. Кажуть, що до сьогоднішнього вашого керівника, міністра освіти Лілії Гриневич, є багато питань. Я з нею абсолютно погоджуюсь ось у чому. Вона нещодавно заявила про те, що до вимоги до кандидатів наук, так би мовити, до професорів, до доцентів будуть значно серйознішими, тому що в нас їх, вибачте, скажу слово, розвелося. Якщо в радянський час, коли ви сказали, це кандидат наук, це вже було тавро якості, знак якості, точніше, то сьогодні, ну, вибачте мені, кожний другий у нас виходить кандидат наук, і ми ще й знаємо, який спосіб це кандидатство отримується. Сьогоднішні умови, ну, назвуться по-іншому, ну, не кандидат наук, філософ. Значення міняється, а суть, можливо, залишиться та сама. Те саме там, да, хабарі, домовленості і тому подібне. Чи зміниться докорінно ось що? Дозвольте, я відповім на це запитання. В першу чергу хотілося б поздоровити в переддень професійного свята всіх освітян. А ви зробимо це всі разом в кінці програми. Добре. Я залишу на цю рівну хвилину. Добре. Стосовно того формату, що, як ви кажете, розвелось докторів наук, кандидатів наук, доцентів, професорів, що будуть, скажімо так, більш жорстко відноситись до цих стандартів, за якими вони будуть готуватись. Да, дійсно, воно так і є. Тому що зараз достатньо велика кількість людей, скажімо так, намагає вступитись до аспірантури, переслідуючи різноманітні цілі. Тобто, а, наприклад, яка мета може бути? Назвіть варіанти. Ну, наприклад, отримання вченого ступеню дозволяє там людині займати певну посаду. Угу. Тобто державну посаду. Це один, це амбіції, це один із критеріїв, так? А інші критерії, деякі люди намагаються себе спробувати, але у них не виходить, так? А зараз ми маємо науку, от основна проблема, мабуть, з якою ми зіштовхуємося, у нас наука достатньо затеоретизована. Тобто вона має достатньо мало такого практичного використання, тому що ті наукові дослідження, які проводяться в рамках дисертаційних робіт, вони виявляються на практиці нікому не вони, потрібні. Да, на практиці вони не знаходять своєї реалізації. З цього можна знайти певні виходи, і ці виходи шукаються як в державі, так і в окремих вищих навчальних закладах. Тобто ми намагаємось знайти, яким чином можна зробити свої наукові дослідження більш практичними. Наприклад, якщо не казати тільки про дисертації. Наукові дослідження, тобто в рамках тієї чи іншої кафедри, проводяться науково-дослідні теми. Тобто колектив кафедри працює над певною науково-дослідною тематикою. В рамках цієї науково-дослідної тематики студенти виконують наукові дослідження. Аспіранти, докторанти виконують свої дослідження в рамках роботи над кандидатськими, докторськими дисертаціями. І ключовим моментом при формуванні тематики наукових досліджень під ці науково-дослідні теми є якраз співпраця між університетом і бізнесом. Тобто ми, наш сьогоднішній ринок, скажімо так, освітній і ринок, ну, скажімо, бізнес-середовище, вони не взаємодіють. Якщо ми кажемо, що ми йдемо до Європи, то тут потрібно розуміти два основних такі питання. Тобто європейський ринок і український ринок, вони інтегруються один з одним. І або ми будемо нав'язувати Європі свої правила гри, або ми будемо переймати ті правила, за якими живе Європа. І враховуючи те, що економічний розвиток Європи значно вище, то нам потрібно переймати ці правила. Тому що європейські стандарти освіти, вони відкривають достатньо велику можливість для наших студентів. Ми кажемо про те, що студенти їдуть навчати зараз до Європи. Вони не вступають до українських вищих навчальних закладів. Чому? Тому що ті освітні програми, я не кажу тільки про навчання, на бакалавраті, в магістратурі, це також і наукові освітні програми, тому що PhD зараз передбачає і освітню складову, і наукову складову. Вони включають тільки ті тенденції, які бачить Україна, але європейські компетентності перед фахівцем, вони значно інші. Вони при складанні освітніх програм в європейських університетах враховується також думка підприємців тієї промисловості, яка працює в цій країні. Для кого це все, під кого це все робиться. Да. Тобто, бо він буде далі йти до нього на роботу. І цей працедавець,
повинен включатись в формування цих освітніх програм для того, щоб готувати фахівця під свою промисловість. А ті такий нюанс, прошу. А от, відповідаючи все-таки на ваше запитання, направду, кандидатів наук дуже багато. У нас занадмір кандидатів економічних наук, занадмір юридичних наук, а безправна і без моралі, і така дуже країна в неспокої. Економіка нестабільна, стагнація економічна. І тут виставляються механізми захисту. Зараз захищати дисертацію може будь-хто. Просто він пише дисертацію, я так називаю, може це навіть метафорично, виходить на захист, виконує необхідний мінімум, складає іспити, захищає дисертацію. Чого у нас бракує передовсім? У нас бракує встановлення плагіату. От плагіаторів розвелося дуже і дуже багато. І от сьогодні ми формуємо. Тобто ви хочете сказати, що немає тих, хто перевіряє, слідкує. Але треба перевірити. Ви ж розумієте, людина не комп'ютер. Тому зараз дуже важливо формується загальнонаціональний науковий дискурс, куди вклинюються всі тексти, які є, і потім виставляється, це вже технічна робота, вона встановлює, чи є плагіат, чи немає. І друге, будьмо відвертими, для службовців сьогодні і для когось, якщо раніше орден було престижно носити, сьогодні кандидат наук, доцент, доктор, професор. Це тому, що всі знають, що за нього її хтось написав цю роботу. Я цього не кажу, а от і тому поставлений такий механізм. Ти повинен навчатися, щоб захистити дисертацію, ти повинен закінчити аспірантуру. Або якщо ти не закінчиш аспірантуру, ти повинен бути десь пошукувачем за певним вузом закріплений і виконувати програму, яку треба тобі зреалізувати, щоб стати кандидатом наук. І думаю, що оці два важелі навчання, яке буде очна форма чи заочна в аспірантурі, чи перекріплений Зараз пошукувачів вже немає. Пошукувачі будуть, якщо з 19-го року, вони знову ми відтворюємо. Якщо можна буде, відповідно до положень, які вносяться, новий документ, який є, поки що пропозиційно. Але навіть навчання – це вже великий момент, це треба все-таки виконати той мінімум. І друге, якщо буде оцей вкинений дискурс, і не тільки український, а хоча б російський, найближчих наших сусідів, ці тексти були транслітеровані, перекладені і вибудована ціла система. Це дуже просто. Так, як ми в Google заходимо зараз, шукаємо інформацію. Я перепрошую, пане Сергію, ви зауважили за практичне застосування. Моя мама була директором школи, і коли їй надходили нові працівники, ваші випускники, за часів Зюзюна, то вона казала, що це аврал. Не вміти елементарно. Треба було сідати і годинами вчити, заповнювати шкільний, нагадайте мені, журнал. Я вам зразу скажу. Все немає у нас в освіті, немає практичного виховання. Це те, що я кажу. Це якраз розірваність університетської освіти і безпосередньо перед тим, як видати диплом, посадіть навіть на елементарні речі. Вони вміють чи не вміють? Бо не читатися книжок – це все добре. Кому це треба, якщо на практиці вони не знають елементарного? Є речі, які здобуваються дуже легко. Скажімо, той заповнення того журналу, чи складання календарного плану, чи інше. Це речі, які відносно короткий час, просто ця навичка виформовується, набувається і є. А от я, правда, з колегом своїм солідаризуюся з приводу прагматизації науки. От, скажімо, фізика, хімія, ми перед цим говорили, у нас сьогодні пишуть з історії фізики, з історії хімії. У нас є аспірантура, готували ми кандидатів наук, а зараз просто вони не можуть захиститися, немає лабораторії. Знайшли лабораторії, немає сировини, яку треба закупувати. Це дуже дорого. Держава наша поки що не спроможна забезпечити, надавши лабораторії, центри відповідні, оснастивши всім інвентарем, який потрібен для захисту дисертації. Тому це дуже така велика проблема, яка є. Добре, якщо говоримо про гроші, перепрошую, пане Микола, ви приватний вуз, у вас зрозуміліше, а ви державний. От зараз перехід до цієї на вимоги європейських стандартів, у вас під них гроші є? Чи немає? Так, а під них грошей не треба. Ми повинні самі готувати, зрозумієте. Під них давати не будуть. Ми переймаємо досвід, ми використовуємо ці технології, ми створюємо мобільність студентів. Основне – домогтися того, щоб наші студенти, які опановують той або той курс, пішли до Чехії, до Польщі чи до Словаччини, зайшли в центр тестування, їм видали необхідну інформацію, вони повинні відтворити
прожитковий мінімум того або того фаху, набрали вони там 70, 80 чи скільки балів, нострифікується їхній диплом, вони можуть працювати будь-де. От. Тому чекати, поки будуть гроші, поки це все, це має бути синхронно, розумієте? Ми, зважаючи на наші умови, але йдемо вперед, якщо будемо ждати. Я розумію, нічого не потужні, робити, це гірше. Звичайно. Я розумію, лежачі камені в ланеті, прошу. Да, розумієте, в чому справа? От ви кажете те, що ми приватний вуз, державні вузи. Да, державні вузи зараз зіштовхуються з тими проблемами, з якими ми живемо на протязі всього свого існування. Так? Тому що ми не отримуємо державного фінансування, ми не отримуємо його. Навіть ті потуги, які були зі сторони міністерства стосовно того, що гроші будуть йти за студентом, вони зараз не реалізуються. Тобто, якщо студент набрав певну кількість балів на ЗНО, і він хоче вступати до вищого навчального закладу, державний, недержавний, йому все одно буде виплачуватись стипендія. Це не реалізується. З точки зору того, яким чином зараз виплачуються стипендії, яким чином фінансуються, проводиться фінансування наукових досліджень, тобто, ну, це, скажімо так, студент навчається в університеті, він отримує гарні оцінки, він отримує стипендію. Ніхто не розглядає питання того, що, а що саме студент, який вклад він носить для держави, для того, щоб отримувати цю стипендію. Наприклад, цим можна було б стипендії робити в вигляді грантів. Тобто студент працює над якоюсь науково-дослідною тематикою з групою інших студентів, під керівництвом певного професора, і ці студенти виграють грант. Вони подають заявку, виграють грант і отримують стипендію. І вони роблять вклад у розвиток держави. Інше питання стосовно фінансування науки. Як зараз в державних закладах фінансується наука? Є державний фонд на фінансування науки. Є вищі навчальні заклади, між всіми навчальними закладами подаються заявки, розподіляється цей державний фонд на фінансування науки. І потім, яким чином, чи впроваджуються ці результати наукових досліджень, чи не впроваджуються, на жаль, цього ніхто не відслідковує, просто-напросто. Гроші на вітер. Так, да, Європа перейшла від цієї проблематики, ну, виходячи з цієї проблематики, вони відкривають свої різноманітні програми. От, наприклад, нашумівша зараз програма «Горизонт 2020», Україна є асоційованим членом цієї програми. На жаль, наші навчальні заклади не можуть потрапити. Їх заявки, які подаються, попадають лише одиниці. Бо ми звикли працювати за зовсім іншими правилами. Основна задача потрапляння до отримання гранту від «Горизонту» – це практична спрямованість ваших наукових досліджень. Тобто це не просто ви придумали щось нове, а потім покажіть, будь ласка, яким чином це нове ви будете впроваджувати у виробництво. На якому заводі, умовно кажучи, да, це буде застосовано. І в цьому проєкті повинен також приймати участь і цей завод, і ця промисловість, якісь підприємства промисловості. Не потім ми колись десь там впровадимо, а він також є учасником цього гранту. Погодьтеся, ви молодший, ви мислите категорією новаційною, але якщо поглянути те, що було 10 років або 15, і що ми маємо сьогодні, яка стала мобільність студентів, участь студентів у проєктах, і вже задекларованість їх у Європі, це все-таки це великий поступ, який відбувається. І от щодо науки. У нас в аспірантурі вже 25 років. Навчається 120 аспірантів. Зараз цьогоріч 18 вступили на комерційну форму навчання. От, і ми радіємо з того, що це кращі випускники. Якщо раніше престижно було, закінчує університет, ми залишаємо на кафедрі. Ми плекаємо цього науковця. Зараз у нас контингент зменшується. Ми повинні трішки кадрово себе звужувати. І немає такої змоги брати, бо перспективи ми не гарантуємо. Ми беремо, дисертація буде захищена. Але краще прийшли наші. От, в надії, що і в нас вони будуть, і десь. От, і вони вже, в них є свої перспективи, вони вже бачать себе, де вони себе знайдуть. Тому досягнень все-таки заперечувати цього не можна. Дуже багато. Мені подобається, знаєте, такий європейський, американський, взагалі світова практика. У нас вона зовсім не працює, якщо ми вже говоримо про те, що ми беремо все краще з заходу. Якщо на лекції, на заняття не ходять до викладача, його ігнорують, студенти говорять, що він не цікавий, університет розриває з ним контракт. Є мобільність і викладачів. Сьогодні він курс читає у Гарварді, це півріччя, на наступного запрошують у Єль. А у нас, вибачте, якщо перешерстити викладачів,
Ну ви ж прекрасно знаєте, хто на якому рівні працює, хоч вони можливо всі кандидати, і в них там є ця ставка і тому подібне. Тут ще має бути підхід і до викладачів. Да, у нас це його велика, немає. Це велика проблема, якщо ми будемо саму технологію навчання і дивитися, як у Європі і як у нас, це проблема у нас справді, у нас не впроваджені інноваційні технології дуже багато. От коли ми почитаємо закон про освіту, який зараз прийняли, на рівні школи формальна і неформальна освіта, і що таке неформальна освіта, і дуальна освіта, яка це, і як це буде розвиватися, це нормально буде. Можна вдома навчатися, можна репетитора наймати, можна якусь приватну школу зорганізувати. Важливо, є стандарт. Є необхідний мінімум знань, умінь, навичок або компетентностей, які ти повинен виявити. Ось ти здобував освіту, як тобі бажалося, але є державний стандарт, ти повинен продемонструвати свою готовність до того, щоб вступити у життя, навчатися далі. Тому, може, є там викладачі, які читають і справді. Не може, а є. Неправда. Ви це знаєте. Дивіться, в чому справа. Що відбувається на сьогоднішній день? Новий закон про освіту сказав про те, що компетентності, яким буде навчатись випускник вищого навчального закладу, визначається університетом. Тобто вони відмовились від прописання цього в стандартах. І до чого ми прийшли? Ми намагаємось зараз встановити програми подвійного диплому із європейськими навчальними закладами. Але в наших освітніх програмах наявні такі дисципліни, як історія України, українська мова, охорона праці і так далі, філологія, філософія. Охорона праці є в Європі, викладають охорону праці? От в тому та й справа, що не викладають. І європейські університети, коли бачать оці освітні програми і ці дисципліни, які у нас викладаються на першому курсі, на другому курсі, вони кажуть, а коли ви починаєте формувати безпосередньо фахівця? І от ми в університеті зараз... Можна відмовитися рік. Від того, що можна не... відмовити. Угу. За новим законом про освіту від цього потрібно відмовлятись. Університет сам визначає, ви які підете дисципліни. На це педагогічне піде на отаке. Ми підемо, але тут я доточу до сказаного, що у нас іще тут діє справді людиноцентризм. От ми був такий предмет, є такі люди, є така проблематика кафедри. Нам болісно прощатися з традицією, хоч перспективи від нього немає і зиску від тих знань, які є, бо вони не корелюють із компетентностями, які виписані. От. З часом це, кажу, що відрізати водночас і водномить зробити цього не можна. Але це краще, ніж різати довго і нудно. Людині буде довше боляче. Ні, це потрібно різати один раз. Один раз і все. Від усіх дисциплін взяти. Від, від дисциплін так, звичайно. Від дисциплін, але потрібно відмовлятись тоді від людей. Ну ви ж подивіться на цю безпеку чи охорону праці. Це було на державному іспиті. Ми розповідали історію України, українську мову, математику. І четверте питання було охорона праці. І кому нам треба? Це коняка з трепетною ланню. Вибачте за такий суржик. Запряжені в один віз. Вони не гармонії нема, вони не потягнуть. Але це була настанова міністерства. Це ми зобов'язані були виконувати той стандарт, який нам пропонувався згори. Зараз ми справді вільні у виборі дисциплін, але основне все ж таки, щоб ми не втратили найсутнішого, є ключові компетентності, є провідні предмети, є фах, без якого просто не можна підготувати спеціаліста. От журналіста одного, того, хто технічну галузь опановує іншу, гуманітарну іншу. От як ви вважаєте, маркетологу, журналісту потрібна така дисципліна, як охорона праці? От ми просто на ній зорієнтувалися вже. Це абсолютно, це риторичне запитання. Але у нас в кожному університеті є кафедра, на якій сидить ряд фахівців з охорони праці, тому що дисципліна охорона праці включена в кожну спеціальність. І ніхто у нас не поспішає відмовлятись від цих дисциплін. Ми пішли на цей крок, крок достатньо болісний. Ми відмовились від цих дисциплін. У нас і кафедри немає тепер, так само це ми зробили. Нам довелося попрощатися з цими фахівцями. Але ми пішли на цей крок. Стосовно європейських стандартів, те, що ви кажете, як відбувається викладання в Європі. Наприклад, британська система передбачає використання так званих сендвіч-курсів. Коли студент на протязі навчання навчального року півроку освоює теоретичні знання в аудиторії в університеті безпосередньо, а півроку він проводить на практиці. Це також є, це потрібно, на це потрібно багато часу. Ми на власному досвіді це вже відчули, коли наші студенти їдуть на стажування за кордон.
У нас на даний момент більше 500 студентів кожного року їде за кордон стажуватись у різноманітних закладах. Угу. Вони плюс там заробляють ще гроші. Це само собою розважаються, набивають руку і тому подібне. Але вони отримують практичні знання. І практичні знання не тільки в Україні, а вони бачать, як це робиться в світі. Вони отримують ті компетентності світові. Ну, кругозір розширюється в рази. Ну, тут, от, Андрій, але ж звернімося до німецького досвіду. Це дуальна освіта, яка в німців дуже і дуже. Вони ринок праці, вони на 5 років, на 7 дивляться, прорахували, їм треба таких спеціалістів. У них у перспективі потужні такі підприємства. І вони вихоплюють собі людей, які справді 3 місяці навчаються, 3 місяці працюють або практику, півроку, ну, в кожного буде своя модель. Ну, це звичайно, це перспективно, це гарно. Так само і найвищу освіту треба з виходом на ринок і з виходом на потреби, якщо це буде підприємство. І зараз ця професійна освіта, яка є, вона дуже чітко виписана за тими пріоритетними галузями, які є в нашій державі. Сьогодні страшенно, у нас ядерна галузь не закрита, енергетика не закрита, у нас в школі немає хімії, у нас в школі немає фізики, у нас математика теж, ми її намагаємося силоміцно. Які в такому разі ваші перспективи? Намалюйте картину, що чекає освіти України. Ну, перспективи, нормальні перспективи, ми не повинні вдаватися до якихось фаталістських там поглядів, все буде нормально. От єдине, що, ну правда, ось без магістральних дисциплін, без фізики і хімії, і математики, ну, не можна безпеку держави навіть утримувати. Я вам скажу, як учень, як учениця школи, як всі пройшли, я пам'ятаю предмет, який я ненавиділа, це було креслення. Я чудово розуміла, 2 роки викладалося те креслення, яке воно ніколи ніде. Я плакала над тими планшетами і папером ночами, просила папу кого-небудь намалювати. Ну нащо? У нас теж є така зобов'язалівка і певне нав'язування, і стандарти для всіх. Ну, не можуть всі знати креслення. Ну, не всі будуть розбиратися в фізиці глибоко, да, наприклад. А ми давимо, тиснемо дитину всі там 7 років навчання тієї фізики. Ну, знову ж, подивіться на оцю перспективу, яка є 12-річної школи. Ну, погодімось, коли буде профільна школа, на ті 3 класи йтимуть одні, хто готуватимуть себе до технічної роботи, інші, хто вступатимуть у вищі навчальні заклади. І там чітко там сегмент виписаний буде в профільності. От. Тому... А тут будуть і ліцеї, і гімназії, і школи з погибленим вивченням. Це нормально, це те, що, ну, якось вможливлює вихід із ситуації. Ми зачепили те питання, що в школі викладається там креслення, фізика, хімія, але ми не підіймаємо питання того, що в школах не викладається основи підприємництва. У нас суспільство стає підприємницьким. Бізнес у нас виходить, я не буду боятися цих слів, він набирає достатньо великих оборотів. І основи підприємництва, вони не входять в основну програму шкільну. Це додаткові факультативи, де ті чи інші викладачі з залученням там фахівців, наприклад, у нас є фахівець Юрко Ігор Вікторович, який ходить до 27-ї школи і так далі, викладає, ну, працює. Школа наймають. Вони не наймають. Він просто з власної ініціативи приходить туди, навчає їх цьому. Вони проводять різноманітні конкурси. Проводиться обласний конкурс «Крок до бізнесу», де зацікавлені діти з їхніми зацікавленими викладачами приймають в цьому участь. Але ми не формуємо бізнес-середовище на сьогоднішній день. А бізнес... Це те, що є основою економіки. У людини для того, щоб вона займалась правильно бізнесом, повинно бути сформовано бізнес-мислення. І воно повинно формуватись, починаючи ще зі шкільної партії. Причому цивільний бізнес, а не по-українськи. Панове, що ви думаєте про те, що сьогодні до вас в вузи будуть приходити діти, які навчалися, яким буде по 19 років? Все-таки це викликає дискусію. Да, для цивілізованих країн це нормально вчитися 12 років і 13, бо вони живуть майже 90. А в нас 60 з гаком, з хвостиком люди живуть, це якусь величезну частину життя доведеться віддати лише школі. Ну, вас влаштовує, якщо буде влаштовували студенти, які навчалися 10 років у школі? Ну, відповідаючи на це питання, для мене воно є достатньо актуальним, тому що в мене дитина наступного року йде до школи, і вона дівчинка, і я розумію, що їй прийдеться завершувати школу 19 років, потім вона буде... Вступати до університету і далі продовжувати своє навчання. З точки зору університету це є абсолютно нормальним. Чому?
Тому що людина вже є сформованою, вона розуміє, що їй потрібно. Куди вона більше прийшла? Буде розуміти, угу. що їй потрібно в цьому житті. Якщо ми подивимось на світову практику, у нас після школи ти одразу йдеш навчатись в університет на бакалаврат. Угу. Після бакалаврату ти повинен одразу піти навчатись в магістратуру. В світі такого немає. Угу. Людина закінчує бакалаврат, іде працює на підприємство, знаходить свій напрямок, що йому потрібно, за яким фахом це він буде різниця. Працювати далі. Угу. А потім він уже йде в ту магістратуру, яка йому потрібна. І вже вивчає саме ту специфіку в цій магістратурі, яка йому потрібна для поглиблення його фахового цього тільки спрямування. Тому, що свято, я у нас так слова. Само є ж, скажімо, зараз магістратура перехресна, і в нас зараз заповнені майже всі ліцензії, от, бо людина закінчила один напрямок, має диплом, зараз їй треба інше, вона перехресну магістратуру вступає, рік і 4 місяці достатньо для того, щоб вона могла здобути, утвердити себе як фахівця. А стосовно 12-літньої, єдине болісно, що в нас було 12 років, потім ми повернулися. Потім знову, ми просто збурюємо суспільство, розумієте? І от те, що... Краще не збурити, привітати, немає все. Два слова для того, щоб привітати своїх колег зі святом. Швиденько, прошу. Я хочу привітати всіх освітян з цим святом і побажати вам натхнення, тому що дійсно освітянин – це покликання, це не професія. Людина в освіті не буде працювати просто так. Це праця від душі. Зі святом вас. Ну, і, колеги дорогі, кладіть печать свого духа на наших вихованців. І в нас буде все гаразд. Я бажаю Україні побільше сухомлинських і макаренків. Будьте з нами, не промикайте. Це за півгодини в Полтавських телевізійних новин.